Добрий ранок усім! Це рубрика Let's Speak, і сьогодні ми поговоримо про те, чого бояться усі школярі. ЗНО з англійської мови. БУ. ЗНО з англійської мови приводить у жах всіх школярів, особливо 11-класників. Вони над ним плачуть, вони не знають, що робити, і очі розбігаються, коли читають текст, який зовсім не зрозумілий. Що ж тоді робити? Сьогодні я вам цьому допоможу. Давайте розберемо взагалі, з чого складається ЗНО, як правильно його писати і, звісно ж, як до нього готуватися. Поїхали! Першим чином нам треба розуміти, що включає в себе ЗНО. А саме такі завдання, як читання, частина, використання мови, письмове мовлення та найгірше – аудіювання. Частина перша – читання. Формат такої частини – це відповіді на запитання у тестовій формі. Ми або вставляємо пропуски, або в відповідному порядку розставляємо відповіді. Читання – дуже відповідальна частина наших завдань. Чому? Тому що на неї ми можемо витрачати найбільше часу. Бо текст треба перечитувати, якщо ми щось не зрозуміли, і ми починаємо губитися. Ми дивимося на годинник і починаємо нервувати. Що в цьому разі робити? Рекомендую першим чином дивитися на варіанти відповідей перед тим, як приступити до роботи над текстом. Це дійсно вам дуже допоможе. Треба зрозуміти, що від вас вимагають, бо дуже часто учні роблять помилки саме в прочитанні завдання. Друге. Друга частина – це використання мови. Також не дуже легка частина. Нам потрібно заповнити пропуски, обираючи правильний варіант відповіді. І тут нас перевіряють на знання граматики, на знання словосполучень, фразеологізмів, зворотів і взагалі, так як і називається частина, на використання саме цієї мови. І тут може виникнути багато проблем і плутанини саме із виразами. Для цього нам треба ретельно готуватися. Нам допоможуть тексти, аудіювання і взагалі спілкування. Якщо у вас є можливість спілкуватися з носієм мови, це буде неймовірно круто і ви дійсно можете досягти гарних результатів. Тож, відкриваємо підручники з граматики і починаємо плідно працювати над англійською мовою. 3. Письмове мовлення. Першим чином нам необхідно все ж таки ознайомитися з типами письма. Це може бути як лист офіційний або неофіційний, якийсь імейл або ще багато інших типів. Також це може бути есе, де ми показуємо плюси та мінуси якогось питання. Тобто, першим чином робимо огляд всіх варіантів типів письма. Для кожного типу письма ми будемо дивитися варіанти та приклади. Це нам дуже необхідно. Вивчаючи ці приклади, рекомендую взяти маркер, хайлайтер якийсь і підкреслювати та виділяти ключові фрази, які можна буде в подальшому використовувати. Як же ж навчитися правильно писати есе? Вам допоможе практика. Ви абсолютно вірно подумали. Практика, і чим частіше, тим краще. Дивіться, наприклад, 2 рази в тиждень ми сідаємо і пишемо есе. Знайти тему, тобто, як це називається англійською мовою, топік, в інтернеті неймовірно просто. Якщо ви, наприклад, не знаєте в інтернеті, де шукати, можете відкрити спеціальні підручники для підготовки ЗНО, а також на сайті освіта.ua. Тобто, варіантів безліч, але не менше 2 разів на тиждень ми витрачаємо годину на написання, перевірку та вдосконалення навички письма. Четверта частина – аудіювання. Аудіювання вважається найскладнішою частиною ЗНО. Що ж це таке? У нас є трек, який ми слухаємо протягом декількох хвилин. Це може бути діалог або людина вам щось буде розповідати англійською мовою. Ви прослухали і відповідаєте на запитання по даному аудіофайлу. О, всі школяри просто жахаються від цієї частини тесту.
Зараз саме час почати активно готуватися до ЗНО, тож наснаги вам, сумління та успіхів! Це була рубрика Let's Speak. Гарного вам дня! See you! Bye, guys!